Титанік, міцний горішок та Супермен визнали національним надбанням США. Вони серед 25 стрічок, які цьогоріч обрала Американська національна рада зі збереження фільмів. Реєстр поповнюють кінотворами, яким щонайменше 10 років. Чимало з них згодом повертаються у прокат, як от «Титанік», який на честь 20-річчя знову покажуть на великих екранах у США.